8 травня. День матері. День матері. А ще? Ні, другого не знаю варіанти. Мир, який стільки років виборювали, щоб його отримати, і нарешті він настав, коли Німеччина согласилася підписати цей мирний договір. Там люди миряться. Це так само країна. Захід примирився з нами, бо ми їх перемогли. І були б розбили до самого аж Мадриду, якби захотіли. І там би ніц не осталося. А сьогодні вони знов давлять Україну і знов поділили. Ну, я це пам'ятаю про діда свого, він також там був. Ну, їздили сьогодні зранку до меморіалу. Сьогодні день пам'яті і примирення. А що це за день? Це такий день, бо ми завжди святкували лише День перемоги і чомусь раділи, і що от ми перемогли найбільшій війні, яка була взагалі на планеті. Ми пам'ятаємо кожного загиблого воїна і шануємо, і в такий спосіб ми їм дякуємо за те, що вони захищали нашу вітчизну. Для мене, для моєї родини це дійсно такий день, де ми постійно його шануємо, і завтра, як кажуть, будемо радіти колишній перемозі.